Зараз покажу вам готель у Львові, в якому давно мріяла побувати. Це Шопен. Тож їх львівський сирник дуже смачно. Ще раджу спробувати коктейль «Два кольори» з терпкою смородиною і насиченим бурбоном. В Шопені вже панує казкова атмосфера, тож це ідеальне місце для новорічних святкувань. Беріть на замітку. Зберігайте локацію, підписуйтесь, тут багато цікавого про Львів.